Нам потрібно, щоб Львів чули, Львів бачили, а я віддаю тут керування в руки Амірана. Дякую. Доброго дня, Львів! Львів, я вас не чую, доброго дня всім! Ну і все, я розумію. Трошечки на вулиці мерзно, але в будь-якому разі ми всі тут, всі разом, окутані любов'ю, єдиною любов'ю всієї України. І нам тепло, тому що хтось співає Глинтвейн на вулиці, а хтось зараз дивиться наш прекрасний сьогоднішній концерт. Від імені Харківського телебачення, студії телебачення Коліс ТВ та всеукраїнського телевізійного проєкту «Взірець таланту», я хочу всіх вас привітати з сьогоднішнім святом, святом з Різдвом Христовим. Нехай у всіх вас, у ваших родинах, у ваших сім'ях, у ваших друзів та у всіх ваших колег, всіх знайомих, нехай буде тільки щастя, злагода та любов. Адже любов – це найголовніше, що є на цьому світі. Ви згодні зі мною? Згодні? Ми всі зараз знаходимося у маленькому чарівному містечку, містечку Львів. Львів. Тут було багато українських поетів, що написали мільйон своїх різноманітних творів та поезій. Він оспіваний у мільйонах піснях, та забути його просто неможливо. Адже Львів – це дійсно чарівне місто Лева. І все це каже саме за себе. Тож, від імені всього Харкова я вітаю всіх вас з новорічними святами, з Різдвом Христовим, всього вам самого найкращого. Нехай здійсняються всі ваші найпотаємніші мрії. Але найголовніше, що я хочу сказати, шановний Львов, я хочу зараз звернутися саме до жителів цього прекрасного містечка Львова. Я проводив невеличкий експеримент, я їздив на трамваях, ходив по вулицях, на площі Ринок, та спілкувався я з Харкова. І в нас так історично склалося, що 90-80% населення міста спілкуються саме російською мовою. Так ось, я підходив до жителів міста та щось питав, а ви не підскажете, як пройти на вулицю Тараса Шевченка? Та жодна людина від мене не відвернулася, жодна людина нічого мені не сказала в мою сторону поганого, а тільки з посмішками, та навіть проваджали мене і показували, та розказували, і навіть розказували чарівні легенди про своє місце. Тож залишайтеся такими, якими ви є. Добрими, чуйними та щирими. Дякую вам за те, що ви є. Харків, Київ, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Луцьк, Рівне та Львів. Зі сходу на захід вся наша прекрасна та незабутня Україна завжди буде разом, адже ми єдині. Це так? Це так чи ні, я не чую? Дякую вам за все, ви найкращі. Україна, я вас люблю. Дивіться нас в ефірі на Харківському телебаченні та незабаром на екранах нашої країни. Взірець таланту, ми найкращі. Україна, ми всі разом дякуємо, ми найкращі. Я вас люблю, до зустрічі! Дякую.